Вулиця Кам'янецька, 4-та в середмісті Хмельницького, на якій міська рада хоче змінити зовнішній вигляд. Основна вимога – упорядкування рекламних вивісок таким чином, аби вони гармонійно виглядали із фасадом будівлі, на якій розміщені. Це не найляпистіша вулиця, яка в нас є. Ми до неї звикли. Вважаю, що нормальний, естетичний. Нормально, естетично виглядає. Концепцію дизайн-коду вулиці Кам'янецької розробило міське управління архітектури. Наразі підприємці, що захочуть затвердити в управлінні свою рекламну вивіску до фасаду будівлі на Кам'янецькій, мають виготовити її згідно до рекомендацій. Також вивіски мають змінювати ті підприємці, в яких теперішнє зображення не відповідає заданій концепції. Основна вимога до зовнішнього вигляду самої вивіски – об'ємні літери. До фасаду кожної будівлі на Кам'янецькій розробили технічні характеристики, якої висоти, товщини, розміру може бути вивіска саме на цьому будинку. 10 підприємців на вулиці Кам'янецькій, яким доведеться змінювати вивіски, коментувати ситуацію Суспільному на камеру відмовились. Не на камеру, відповідь на нововведення була одна – не на часі. З їх слів, зміна вивісок на фасаді – дороговартісна процедура і може коштувати до сотні тисяч гривень. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук говорить, підприємцям дали термін на кілька місяців, аби змінити вивіски. Це потребує часу і це потребує коштів, ми це розуміємо. Частина підприємців, ми з ними будемо працювати, які поки що або не розуміють для чого, або категорично проти цього. Ми будемо з ними працювати і пояснювати, наголошувати, для чого це зроблено і яким чином ми далі будемо взагалі впорядковувати це все. Чиновник говорить, якщо підприємці не пристануть на ці умови за відведений їм час, вивіски міська рада демонтуватиме. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.